Всім привіт! Ви на каналі Ігор Ткаченко. Сьогодні ми поговоримо про мій металошукач. Новий оцей. Ось це він. Квест X10. Ось. Зараз я вам покажу чуть-чуть подробніше. Все, дивіться. Ой. Ну, що хочу сказати. Прибор хороший. Дуже хороший. Ну, я ним за тиждень, ну, СССР-ок, в принципі, більше 100 знайшов. Царських, ну, як можна, ну, царських теж багато я знайшов. Штук 10. О. Ну, не за тиждень, царських за місяць, штук 10. Вони в нас рідко попадаються, в нас вибито все. О. Такий. Ручка в нього удобна, не натирає сильно, усе, нормально. Що другі кажуть, що воно підповзає, ніхера воно там не підповзає. Нормально все тут держиться. Да. Я пробував Васьки, теж хорошо держиться. І тут теж хорошо держиться, а тут ось така штучка, що воно ніяк не буде сповзати. Ніяк просто, не може ніяк сповзти. Ну, про катушку розкажемо. Катушка, звісно, така собі. Буду скоро брати Mars Discovery. Ці катушки штатні, вони шумні сильно, фонять. О. Да. Кріплення на ній хороше, все. Дивіться. О, чуть-чуть розкрутив я. Я просто тільки що кабель перемотував. О, нормально. Все. О. Ну, що розкажу про кабель. Кабель хороший, крепкий. Дуже крепкий, хороший кабель. Зажимчики тут такі є. Про сам блок. Про блок я розкажу таке. Він, оце в нього передня частина, вона... Під краном мити її можна, водонепроницаємо. Нельзя заднє. Динаміки, бачите? Заднє. Тут воно прорезиняне. Розйоми прорезиняні. Ось. Ось таке. О. Де? О. Все. Так, ну і ще що хочу розказати. Подлокотник. Подлокотник можна міняти, бо... У мене таке підозріння, що він зібраний в Китаї. О, зібраний в Китаї, бо штанга 21, як і в Аськи на підлокотнику. Підлокотник можна міняти, поставити від Аськи, від будь-якого прибору, бо їх усіх на 21 штанги. О. Запчасті в Америці зібрані в Китаї. Ну, в принципі, як всі прибори. Аська та сама теж. О. Що по настройках хочу сказати. Так, ну, зараз я включусь, бо трохи неудобно знімати. Так. Так. Ну що, зараз зробимо. О, ось, дивіться. По настройкам що? Настройки тут хороші є. Режим пользовательський. Там сонце трохи б'є. Да. Режим пользовательський є. Все, зараз ми включимо квест. Включається він оцею кнопкою, там де шестеренка. О. Чуєте, вже пішло. Так, оце все пінпойнтер функції. Я зараз стою на режимі монети, обше ходю. О. І як? Є баланс грунта. Це хороша функція. Да. І вперед-назад переключати ці можна функції. Тут є основні, 3 основні функції і режим пользовательський. О, ювелірка, всі метали, монети і це пользовательський. О. Тут показує глибина, тут показує швидкість, ну як, чуйка, коротше, це дискримінація і заряд батареї.
Ну, якщо, що, наприклад, зараз підключимо навушники в цей розйом. Цей розйом, зараз ми підключимо тут навушники. Таку візьмемо. Так, де вони там? Так. Ось що, дивіться. Навушники. Тут звук. Тут все ще є кнопка підключення безпровідних навушників. Ну, вона пустишка. Просто не жметься. Ось що, дивіться. О, відключаємо навушники. Ну, поміхи в нього є, але як? Ну, не сильні. Дома оце хіба, що такі поміхи. В полі там нормально він себе веде по травичці. Ну, лучше б, звісно, Discovery купити. Да. Катушку. Бачите, як усе фонить. О. Ну що, металоскатель хороший. Це не реклама. Не реклама. Реклами я ненавіжу. Не признаю просто реклами. О. Ну що. Ну, зараз включимося.